Афінах запалили різдвяний човен. Так, саме така давня традиція греків, яка в останні десятиліття була багатьма забута, але повернулася цього року. Давайте поглянемо. У столиці Греції замість різдвяної ялинки урочисто запалили різдвяний човник. Таким чином цього року греки вирішили повернутися до своєї давньої традиції. У церемонії запалювання вогнів на площі Конституції взяв участь мер Афін Йоргос Камініс. Раніше на Різдво у цій країні в будинках прикрашали саме маленькі кораблики. Греція завжди була тісно пов'язана з морем, і прикрашені гірляндами човни вітали моряків удома після довгих плавань. Різдвяний кораблик також символізує успіх у нових подорожах. Традиція прикрашати ялинку прийшла в країну лише в 19 столітті і прижилася не скрізь. І до цього дня на деяких островах і в портових містах прикрашають кораблики. Влада Афін повернутися до старої традиції вирішила недаремно, жест символічний. Перед виснаженою економічною кризою, безробіттям і протестами Грецію нарешті заблимав промінь надії. Наступного року уряд прогнозує профіцит бюджету, і греки чекають кращого життя. За роки кризи муніципалітет Афін втілив в життя багато проєктів допомоги так званим новим безхатькам і зубожілим городянам. Ми переконані, during the first months of the year. So we remain optimistic, we remain joyful, and we're going to have a wonderful Christmas at the same time supporting our citizens here, Greeks and foreigners, immigrants, whoever is in need. І хай через обмежений бюджет різдвяне освітлення на головній площі не таке пишне, як в роки до кризи, але греки прагнуть додавати світла своїми посмішками. Незважаючи на дощ, люди співають колядки і зберігають святковий настрій. Евхомей і евтихія харасу госбу оло, ще олі стус лаус, ще і рибі. Ще на мій хасу ми то хамогело вас.